Марка Антокольського приписують до плеяди провідних художників-майстрів історичної теми, в тому числі і завдяки створеному ним образу царя Іоанна IV. Скульптура «Іван Грозний» є гордістю колекції музею Верещагіна. Видатний державний діяч, людина невгамовних пристрастей та могутнього темпераменту, розумний та жорстокий, власний та деспотичний. Постать царя неоднозначна. Оцінки його ролі в історії суперечливі. Тим, напевно, і більш цікавий цей образ для мистецтва. Успіх статуї був великий. На той час, наприкінці 19 століття, це був перший твір реалістичної скульптури, в якому з такою глибиною та трагедійною силою була втілена особистість Івана Грозного. Та доля цього витвору мистецтва могла скластися зовсім інакше. Роботу вільного слухача Академії мистецтв рада закладу не поспішала оцінювати. Тож Марк Антокольський був вимушений звернутися просто до віце-президента Академії князя Гагаріна. А той, вражений побаченим, запросив до майстерні бідного єврея самого царя. Олександр II був у захваті і навіть замовив ще один екземпляр статуї, вже з бронзи. Був створений і мармуровий варіант для Третьякова. А сам скульптор, зрештою, отримав звання академіка. В постійній експозиції музею Верещагіна знаходиться гіпсовий Іван Грозний. А цей більш ранній твір мистецтва став перехідним від живописно-скульптурних барельєфів до однофігурних творів станкової пластики. Бюст Натан Мудрий є ескізною роботою до багатофігурної композиції. До речі, побачити його – велика рідкість. Адже через брак місця в постійній експозиції, на жаль, бюст розташовується в запасниках.